Слава Господу! Хто був у четвер, то він пам'ятає, що говорилося. Було преподано дуже таке хороше і благословенне слово в обільної мірі, так сказати. І один брат, він говорив проповідь, і обратив внимання на одну тему, над якою я теж розсуждав, і хотів би трошечки поділитися, може в чомусь навіть і повторуся, але не в цілому. Я хотів би сьогодні говорити такі практичні речі із житті нашої, що ми зустрічаємо, з чим сталкуємося і що ми бачимо на путі християнської. Тема моєї проповіді, яку я хочу говорити, вона не є така, ви знаєте, ефектна, більше сказав би ефективна. Називається вона «Покажіть віру вашу». Покажіть віру вашу. В прямому смислі значення цього слова, так сказати. Покажіть віру вашу. Є два образи в людині, яка людина, ну, так сказати, до якого образу людина относиться в житті своїй, і який має образ. Це образ перший такий, ви знаєте, вне церкви і без Ісуса Христа, без Господа. Так сказати, безбожне життя – це один образ житті. Але є другий образ житті. Це, ну, сказати, багатодітна сім'я, благословенна сім'я, ну, християнський образ і образ в Христі Ісусі – це зовсім два різних образа в християнської житті, і людина, вона в своєму житті вибирає, під яким образом вона живе, ходить і существує. Ви знаєте, брати і сестри, але як ми можемо показати свою віру? Як ми можемо показати свій образ, своєї віри, до якої ми призвані, яку ми ісповідуємо, яку ми проповідуємо, яку ми показуємо, не тільки словами, ви знаєте, брати і сестри. Розказати про свою віру – це недостатньо в сьогоднішнє время. Знаєте, я навіть згадав такий один випадок, як забігаючи наперед, якось один брат розказував, коли один брат проповідував, то один брат із залу так говорив, каже, брат, громче, а він проповідував без мікрофона. І свій брат голосніше став проповідувати. І коли він проповідує, він знову чує, брат, громче. І він ще так на таких повищених тонах став говорити. І чує голос із зала, брат, за твоїми ділами, каже, я не чую твоїх слов. Іноді діла громче говорять, чим наші є діла. Єфесянам, 4 глава, 22 стих написано теж так. Отложіть прежній образ житті ветхого чоловіка і сліваючого в обольстительних похотях, а обновіться духом ума вашого і облечся в нового чоловіка, созданого по Богу в праведності і святості істини. Посіму, отвергнув лож, говоріть істину кожний ближньому своєму. Так би сказати, апостол Павел до Єфесянам говорить і закликає, що той образ старого чоловіка, який був до увірування, сказати, ви отложіть, а облікітесь. Облікітесь і освятітесь. Можна сказати, освятітесь – це переодяньтесь. Поміняйте свою внешність, поміняйте свій вид. Ну, каже, отложіть прежній образ. Ну, так сказати, ну, немає смисла сьогодні говорити, що отложіть прежній образ ветхого чоловіка. Ми так і зробили. Ми отложили, ми обліклись в нового чоловіка по образу, по Богу. Брати мої і сестри, але є ще один образ. Я хотів би на два напрямки обратити наше внимання, щоб нам, як християнам, в своє время показати нашу віру. Перше, це наша внешність. Вона підкреслює нашу віру. Я не буду багато останавливатися на цьому. І другий
образ і другий напрямок – це наші діла, які показують теж нашу віру. Читаю послання до Тимофея, перша глава. Вибачаюсь, перше послання Тимофея, друга глава, 9 стих, дуже всім відомі. «Щоби також і жони в приличному одіянні, со стидливістю і целомудрієм, украшали себе не плетенням волос, не золотом, не жемчугом, но немногоценною одеждою». Апостол Павел, він говорить до Тимофея, щоби жінки, вони також, він дає такий їм образ, щоб їх по цьому образу, можна так сказати, було узнати в середовищі навколишньому. Апостол Павел каже свого часу, що ми неізвісні, но нас узнають. Ви знаєте, брати і сестри, недавно я обратив внимання, так, серед середовища людей в одному місці на дві молодих жінки. Я чого на їх обратив внимання? В їх просто було відкрите одне лице. Вони були всі в покритому одязі. Як ви думаєте, я узнав їхню віру чи не узнав? Ну, звісно, узнав. Я їх не осуждаю, не суджу, не привожу вам в приклад, як би сказати. Но я узнав, що це мусульманська віра. Їхній внешність, їхній вид, він підкреслив і сам за себе, сам за їх сказав о їхній вірі. Ви знаєте, брати мої і сестри, але коли ми бачимо людей, до прикладу, в чорній одезі, з хрестом, ми розуміємо, що це віра православного священника. Його вид, він сам за себе говорить. Але ви знаєте, я хотів би ще привести один приклад. Якщо ми побачимо якусь жінку в платі, в довгій юбці, в косинці, як ми можемо сказати? Що це чоловік, який не має вкуса, мало забезпечений, чи ми скажемо, це сестра во Христі. Ви знаєте, брати і сестри, сьогодні дуже багато осуждають і обсуждають тих людей, які є внешністю своєю, показують свою віру, віру в Господа. Я однажды попав на один такий показ моди. Великий зал, сцена, подіум, і виходили люди і об'являли їхній образ, їхній вид. А ви знаєте, вони один за одним виходили, розверталися і заходили. Но я не побачив і не почув там одного. Образа християнина, образа настоящої християнки. Ту моду не показали, яка не вийшла із моди через століття, яка пройшла тюрми, але осталася. І качество цієї моди, як я зачитав, скромність. Апостол Павел до Титу пише, каже, со стидливістю. Такого образа і такої внешності там не показали. Показали багато різних інших показів було. Но показ християнина або християнки я не побачив. Я сидів вдома, розсуждав над цим словом. І я так собі аналізував і згадував церкви, в яких я був. Та й ви, думаю, в багатьох церквах були, але я ніколи не бачив там, при вході у фоє, чи десь в церкві якогось плаката чи фотографії, щоб там було написано, це образ християнина і християнки нашого віровчення, нашої віри. Це такий образ. Образ священства, образ чоловіка відділеного. І Слово Боже, воно говорить, каже, і не сообразуйтеся з віком сім, не будьте похожі. Біблія каже, що ви народ святой, народ ізбраний, род взятий в уділ. Ви знаєте, брати і сестри, ми розуміємо, що людина, вона яка є свята, вона є відділена. Но якщо щось відділить, то воно зразу нам кидається і бросається в очі наші. Ми зразу починаємо розуміти, що це щось не таке єстественне, як це. І апостол Павел, я говорив до римлянам, він закликає, що не сообразуйтесь з віком сім. Я не буду багато займати вашої уваги. Тема моя, як я говорив в проповіді, покажіть віру вашу. Друге місце я хотів би зачитати. Це буде, в четвер воно зачитувалося. 1 Петра,
з першої глави, з п'ятого стиха. То ви, прилагає к сьому все старання, покажіть в вірі вашій. Добродетель, в добродетельності розсудительність, в розсудительності воздержанні, в воздержанні і терпенні, в терпенні і благочестії, в благочестії і братолюбі, і в братолюбі і любов. Якщо це у вас є і умножається, то ви не останетесь без успіха і плода в познанні Господа нашого Ісуса Христа. А в ком ні цього, тот сліп, закрив глаза, забив об очищенні прежніх гріхов своїх. Посему, браття, более і более старайтесь делать твердым ваше звание и избрание, так поступая, никогда не приткнетесь. Брати мої і сестри, покажіть веру вашу через дела. Може, внешність наша не завжди підкреслює нашу веру, но дела, вера без дел, ну, не актуальна, а ще лучше сказати, мертва релігія. Мертва. Вера без дел мертва, каже. Повинні є будь діла. Слова. Ви не побачите веру ту, яка стоїть за кафедрою. Ето ви не побачите веру. Ви побачите некий процент, сказати. Но діла, вони іноді, як я говорив, говорять громче на много наших слов. Що даже люди не чують нашої проповіді, но їх, наші діла бувають громче, говорять наших слов. І апостол Павел до Тіта в 2 главі 7 стихом пише: «Во всьом не ставить якийсь напрямок, внешність, діла, образ, вид і тому подобне, каже, во всьом показуйте в себе образець добрих діл». І тут я зачитав, то ви прийняв, покажіть вірі добродетель. Каже, во всьом образець добрих діл. Ви знаєте, брати і сестри, сьогодні я говорив, що можна показати якими-то добрими ділами. Але я хотів би, щоб ми показали своїми поступками нашу віру християнською. Не тільки ділами, щоб пойти щось пожертвувати, допомогти задарма, потратити свої фінанси, своє время драгоценне і сказати, я тобі помог во ім'я Ісуса Христа, бо я християнин. Ні, не зовсім так. Я не буду гетот напрямок говорити. Я хотів би другий момент сказати, брати і сестри. Однажды, їдучи за кордон, я бачив таку картину в своїй житті. Стояли на кордоні, на таможні, на границі, як можна сказати, і був великий трафік, велика черга була. І ззаді за нас багато машин стояло, і, мабуть, друга чи третя машина. Виходить з неї один чоловік. В його в руці був такий коврик, зматаний в рулон. Він вийшов, так багато людей повиходило на вулицю, літо, дуже жаркий вечір був, то було в Україні. І він так вийшов, став на обочину, розослав того коврика, став на коліна і став поклонятися. Як ви думаєте, я узнав його віру чи ні? Звісно, узнав я його віру. Він показав мені свою віру. Но я бачив другу картину і був навіть при такому, коли наші є християні, брати і сестри, наші християни заходять в ресторан, я не осуждаю, это, если есть возможность, хорошее дело сходить. Но коли приносять нам нашу їжу, наш заказ, і перед прийомом пищі, люди просто не встаючи, а опускають свої голови. Я не знаю, може от стида, може от чого-то, но не вставши і не призвавши Боже благословення на эту їжу. Практичний приклад, з чим я столкнувся і що я побачив. А это я не показав своєї віри. А якщо б на сусідньому столику, де то далі, хтось би встав і сказав би, Господи, благослови ту пищу, благослови ту їжу, яку приготовили і принесли мені, ми б узнали б своїх чи не узнали? Звісно, узнали, правда, ми сказали б, наші є люди, їх зразу видно, брати і сестри. Но к стиду і сожалению опускають многі голови і просять Божого благословення, сидячи без такої поваги, так сказати. Без такого благовіння, ви знаєте, Господи, благослови. Я не осуждаю, друзі, но говориться, покажіть віру вашу. Друзі, мені звісні
І нас порою навіть не узнають нашої віри. Но апостол каже, мені звісні, но вас узнають. І як би хотілося, щоб нас узнали, щоб нас узнали не тільки по нашій внешності. Сьогодні, каже, миловидність, вона обманчива, Писання так говорить. Я не ставлю акцент на нашу внешність. Но ви знаєте, коли серце в належному стані, то внешність може підкреслитися. Но коли серце наше, воно іспорчене, наша внешність не буде як прилічно святим, такого не буде. Такої розбіжності точно немає. Но діла наші, вони повинні підтвердитися нашою, віра наша, я вибачаюсь, должна підтвердитися нашими ділами. І апостол Павел пише до Галатам, «Ви слышали о моєму прежньому образі житті в іудействі, що я жорстоко гнав церкву Божию і опустошав її». Апостол Павел, він пригадує свій образ і напоминає людям, каже, «Ви пам'ятаєте мій прежній образ? Я був гонитель, він був такий ревностний, я так собі уявляв, він такий був ревностний, так хотів, так жаждав, ішов, брав письма, випрошував, не просто так просив, дайте, я пойду, буду звершати працю цю». Він просив первосвященників, щоб дали йому письма, щоб гнати християн, йому дали. Но коли произойшла встреча з ним, встреча з Ісусом Христом, його вид і образ помінявся. Він каже, я був такий, а зараз я не є такий. І він показував собі діла тії, діла своєї віри. Брати мої сестри, да благословить нас Господь і да поможе нам в нашій житті показати нашу віру, яку ми однажды прийняли. І апостол Павел до одного, в посланні своєму до одного із братів своїх, Він пише, каже, смотри, чтобы тебе исполнить то, что ты принял. Если я не ошибаюсь, він пише до такого брата, як Архіпа. Каже, смотри, чтобы тебе исполнить то, что ты принял. І ми пообещали служить, отображать образ Божий в собі, отображать священство, отображать людей вибраних, ви знаєте, да поможе нам Господь. Если ми порою не можемо показати в собі ту віру, тею внешністю, тими ділами, то я собі задався таким питанням нормальним, а якщо прийдеться відстоювати цю віру, казати, що я віруючий, я християнин, я не візьму оружие, я не пойду убивати, я не пойду забирати чужу життя, я не пойду те і те робити, я не отрекусь. Якщо постане в нашій житті такий вопрос, які наші дії будуть? Чи ми зможемо устояти? Каже, якщо ти був в малому вірен, якщо ми в такому, в маленькому, в свободній країні можемо показати, що я є християнин або я є християнка, то і у великих іспитаннях за віру ми зможемо устояти. Да благословить нас Господь і благословить це собрання. Йому слава. Амінь.